Отець Домінік Хмелевський розповідає о зустрічі з Марією. Кожному з нас потрібна інша ласка цього вечора, щось особливе від Бога, через Твої руки, о Маріє. Тому просимо і дякуємо Тобі за все, що ми отримаємо цього вечора. Ти хочеш від нас лише одного – відкрити Тобі своє серце, щоб ми не замикалися в собі, щоб демон не пробував через всілякі думки і почуття роз'єднати нас і віддалити один від одного і від Тебе. Марія найпокорніша з покірних, упокорює гордість наших сердець. Гордість, яка змушує мене закриватися від себе та інших. Гордість, яка змушує стати, по суті, найсамотнішою людиною цього вечора. Наодинці у своїй гордості, зарозумілості, переконанні, що я знаю все це найкраще. І не потребує бути схожим на дитину перед Богом, яка простягає руки, щоб Він її обійняв. Марія, прийми нас у свої руки, найпрекрасніша мати, і пригорни нас до свого непорочного серця. І особливо того з нас, хто зараз найбільше потребує, щоб Ти розчавив свою гордість у Твоїх обіймах. Обійми. Нехай любов вилиється зараз на всіх і кожного з Твоїх дітей, о Марія. Багато з вас, можливо, приїжджали або приїхали сюди, в Меджугор'я, з цікавості. Ну, я теж. Все моє життя було пов'язане зі східними бойовими мистецтвами. Наскільки, що азіати, які мене тренували, це було тренування в залі гімнастичній, це було тренування, яке змінювало свідомість далекосхідного воїна. Тренінг тривав 24 години на добу. Протягом багато років, так інтенсивно протягом 15 років. Я знав, що я народився для бойових мистецтв. Для бойових мистецтв я помру. Я готувався, щоб поїхати на Окінаве, де зародилося бойове карате. І було вдосконалене старими майстрами, в єдиній формі, яка має сенс, а саме в боротьбі на життя і смерть. На той час у мене вже були шлюбні плани з моєю дівчиною. Але знаєте, я хочу сказати там одну річ, це дуже важливо. Я ніколи не відходив від віри, хоч і медитував щодня дзен. Я пам'ятаю з того часу тільки щось несамовите. А саме мої батьки дуже сильно наголошували на тому, щоб ми молилися разом. Вони також завжди молилися разом молитву подружжя щовечора. Потім молитву родинну, кликали нас на десяток Святої Вервиці, щоб ми всі прийшли. Моя сестра, ще двоє моїх братів. І це завжди було для нас каторгою. О Боже, знову на ту молитву. Розумієш, 5 хвилин ми молилися десяток Вервиці. Потім ми вибачалися один перед одним за все. Потім батьки благословили нас, і ми поверталися до своїх кімнат. Тож не відбувалося це довго в часі. З іншого боку, мене спантеличило те, що я маю таку проблему з десяткою молитви Святого Розарію. А потім я йшов до своєї кімнати і протягом години вдавав, що я Будда. Закритими очима в тому тиші, і я не бачив у цьому жодної проблеми. У той час я був переконаний, що всі дороги ведуть до одного і того ж самого Бога. Дивний я тоді був. Я пам'ятаю, що зі мною почало відбуватися щось дуже погане. Чи я був відданий Матінці Божій вже в лоні моєї матері. Я повинен був народитися тому, що це було так ускладнене, що лікар сказав моїй мамі, або твоє життя, або життя твого сина. І моя мама тоді віддала мене Матінці Божій. Вона сказала, що він повністю твій, роби з ним все, що захочеш, що завгодно, але він повинен народитися. І я народився без жодних ускладнень, взагалі без жодних.
Але озираючись назад, бачу, як Божа Матінка дала мені можливість зрозуміти, спробувати гріха кожного персонажа, а також спробувати війти в певну сферу, яка є досить небезпечною, якщо мова йде не про трансформацію свідомості, бойових мистецтв, адже на цьому останньому етапі, коли я вже мав потрійний чорний пояс третього дану, і я був керівником тренувань з бойового карате в Польщі, там я вже входив у певні стадії, які починали змушувати вже мене самого схвилюватися. Відбувалася певна трансформація свідомості, і я став абсолютно нечутливим до будь-якого насильства. Я зрозумів, що можу вбити людину без жодних проблем. Не було жодного бар'єру, навіть психологічного, проти вбивства людини. Пам'ятаю, коли я тренувався, мої товариші не хотіли зі мною битися, показали, що в тебе в очах. Ти хочеш нас вбити. Нічого немає в мене в очах. Я подивився на себе в дзеркало і не побачив. Вони не чували від мене щось безжалісне. У той час моїм максимум бойовим мистецтвом був максимум воїнів Шаоліня. Коли тигр спускається з гір, то спускається, щоб вбивати. І добре відомо було, що борешся завжди на захист життя, кінець кінцем, але коли борешся, то на смерть. Не було іншої можливості, щоб перемагати в боях. Ви знаєте, як я дивлюся на те, як деякі люди викладають бойове мистецтво. Як викрутиш руки, то послухай, я прошу вас. На вулиці послухайте сьогодні, на вулиці є психопати. Люди, які вживають наркотики. Люди, які будуть бити, поки не перестанете подавати ознак життя. І це, можливо, комусь стане на нагоді, тому що у мене ніколи не було проблем з тим, що бойові мистецтва можуть бути небезпечними. Тому що виконується медитація, наприклад, або входить в мантри, де колокосхід і різні апологети, християни. Ні, я не відпускаю дитину, тому що там медитації, тому що це так. Це дійсно так. Але це не найбільша проблема. Найбільша проблема полягає в тому, що ви повинні навчитися перемикати розум на те, щоб бути більш небезпечним, ніж твій супротивник. Якщо хтось хоче заподіяти шкоду, ви маєте бути тим, хто завдасть йому ще більшої шкоди. І ви повинні налаштувати свій розум на те, щоб коли ви починаєте боротьбу, ви починаєте її, щоб вбивати. І це значною мірою сформувало моє мислення, мої дії, моє навчання. Пам'ятаю, як я пішов до свого дядька, бенедиктянського священника, нині покійного отця Кароля Мейстра. Він підготував мене до першого причастя, і то, скажімо, набагато швидше. Уявіть собі, що мені було 4,5 роки, коли я вперше прийняв Господа Ісуса. І в певному сенсі це було, власне, той мій характер. Був досить несподіваним. Тому що я не міг змиритися з тим, що мої батьки приймають Господа Ісуса, а я ні. І коли я йшов з ним до причастя, я мав нахабство ткнути мамі між губи, щоб вона вийняла Господа Ісуса, щоб я теж міг взяти шматочок. І цей отець Чарльз Майстер, він побачив це і сказав, що ми повинні щось з цим робити. Я був злий, що не отримую Господа Ісуса. І так у віці 4,5 років він підготував мене до раннього святого причастя. І я пам'ятаю, як приїхав до нього, і ми не бачились багато років, і він дивиться на мене, і перше, що він сказав, то було те, що сталося з твоїми очима, Домінічку. Я подумав, на наступний. І це було в той час, коли тренінг був моєю одержимістю, коли він все більше і більше затьмарював мій розум і моє серце. І я був лектором, я був у харизматичному обновленні, музичним аніматором. Я грав так, як ви граєте сьогодні. Звичайно, в той час я думав про те, щоб похизуватися перед дівчатами, бо, знаєте, хлопець з гітарою буде для мене парою. Це не була, знаєте, повноцінна молитва під гітару, але вразити дівчину, яку ти знаєш.
Але був. Це важливо. Є різні мотивації, послухайте, за якими приходять до спільноти. Я не вірю, що всі хлопці, які тут прийшли просто, щоб відчути Божу присутність, і всі дівчата, які прийшли, ви знаєте, щоб так пізнати Господа Ісуса. Що їхні хлопці їх перестануть цікавити, я в це не вірю. А, бачиш. І він каже, що я пророк. Ні, я просто знаю життя. Але це чудово. Послухайте, це справді чудово. Правда. Господь Ісус Христос, Богородиця, використовують багато різних намірів, щоб наблизити когось до свого серця. І тоді священник, який очолив нашу молодіжну віднову харизматичну, організував паломництво до Меджугор'я. Я пішов з цікавості. Зі мною пішли ще двоє хлопців, яких я тренував, поїхали зі мною. Мені було цікаво, що тут відбувається. Коли ми приїхали, то вийшли з автобуса, бо було страшенно спекотно. І перша думка дуже добра, швидко на якесь холодне пиво. І перше, що ми відкрили з товаришами для себе, то було те, власне, до сьогодні незабутнє, то дуже смачне пиво. Витягнуте, знаєте, майже з морозильної камери, воно неймовірно смакує тут у Меджугорі, коли на вулиці 40 градусів тепла. Тож ми сидимо з цими двома приятелями, п'ємо пиво, але вони всі пішли до церкви, тож совість прокинулася. Ми тут, вони там, добре, ми залишаємо пиво і йдемо до церкви. Був вечір, починалася вечірня програма. Меджугор'я виглядало зовсім по-іншому, як сьогодні. Не було жодних пансіонатів, готелів, ми зупинялися в людей вдома. Вони були настільки гостинними, що не можете себе уявити, що цілий рік вони приймали паломників з цілого світу. Велику кількість людей, які приїжджали. Вони приймали людей з цілого світу, а самі спали в 2-3 кімнатах свого будинку, щоб надавати кімнати для паломників цілий рік. Разом ми з ними і молилися, спали і на підлозі, на карематах, на матрасах. Це був зовсім інший світ. Знаєте, люди молились тут всюди на Вервиці. Так, атмосфера була зовсім іншою. Наче атмосфера була, до неї можна було доторкнутися. Зараз з'явилось трохи готельного бізнесу, який заробляє гроші, і деяким це не до вподоби. Але загалом атмосфера була дивовижною. Те, що я відчував, увійшовши до церкви, було настільки дивовижним. Той десяток Вервиці, так, з яким я мав проблему, і священник каже нам так, що зараз буде перша частина Вервиці. Я вже полічив, що це 5 десятків. Друга частина Вервиці, 10. Після цього відбудеться свята літургія, а потім третя частина літургії. Що? А потім ще якась молитва оздоровлення душі і тіла. Я шокований. 3-5 години в церкві? Для мене це була фундаментальна проблема. Я все ще відчував присмак холодного пива в роті. І почався бій. Чи повинен бути в церкві, або завершити цей прекрасний вечір в приємній атмосфері. Ми залишилися в церкві. І я пам'ятаю той перший досвід проголошення молитви Розарія, яка не викликала нудьги. Те, що ви говорите десяток за десятком, люди з усього світу моляться на Вервиці. І просто сповнюються відчуттям, ніби дихаєш Розарієм, що він зовсім не набридає, не втомлює. Я був під враженням. Що це таке? Це цікава річ. Після закінчення вечірньої програми каплан прийшов до нас і сказав, що ми запрошені на об'явлення Божої Матері, яке відбудеться біля Небесного Христа, за кілька метрів звідси. І я пам'ятаю, як сьогодні ми почали йти до того синього Христа. Виявилося, що там було багато паломників, які розбили намети і стояли на варті, щоб бути якомога ближче до цього місця. Тоді стало очевидно, що нам насправді вдалося нам бути досить близько. І я був там, на тому самому місці, де зараз
горить світло під цим деревом. Отже, за кілька метрів від Блакитного Хреста. І пам'ятаю, що я був дуже задоволений, але не закрився б у своєму серці. Просто хотілося більше зосередитись на певному явищі, яке тут відбувається. Спостерігати за людьми, спостерігати за тим, що відбувається. Я помітив, що один з провідців, Іван, сидів на камені, схиливши голову, і молився. Це мене зачарувало, тому що він був надзвичайно зосередженим. Пам'ятаю, як я сказав своїм товаришам: подивіться, як той чоловік молиться. То є досконалий дзен. Саме так ми повинні медитувати, з такою концентрацією. Я дивився на нього, і в якийсь момент сталося те, що змінило все в моєму житті. Я побачив, як той провидець зірвався, опустився на коліна, розкинув руки і почав дивитися вгору. Перебував в екстазі, але його обличчя виражало таке щастя, таку любов, таке переживання чогось надприродного, що я не сумнівався, що він бачить когось справжнього. На останньому паломництві у нас був священник, який займається дітьми глухонімими, знає мову жестів і читає певні слова по губах і передає їх від цих дітей. І ми брали участь в об'явленні провидиці Марії. Він був дуже близько, спостерігав за нею з перспективи людини, яка дуже добре вміє читати невербальну мову. Він був не дуже вражений, він плакав, він був великим скептиком. Але потім прийшов до мене і мені сказав: я не маю жодних сумнів, що вона когось бачить. Вона не може прикидатись, робити такі рефлексії, які я знаю з багаторічної роботи з дітьми. Що того не можна навчитися, вона бачить когось на 100%. Тож я дивився на того Івана, який дивився на неї. Люди замовкли. Всюди швидко поширилася інформація, що Божа Матір є серед нас. Люди ставали на коліна і в тиші приймали серце Божої Матері. Я стояв під тим деревом, уважно спостерігав за тим, що відбувалося. А потім, хоча людей було багато, поруч зі мною не було нікого. З півметра з одного та іншого боку. Крізь те дерево, там, що завалене, я став. І тоді відчув неймовірне переживання любові, яке пронизало все моє тіло. Це була така любов, така ніжність, така лагідність, таке переживання, найніжніше, але такої, що буквально пронизували кожну клітину мого тіла. Любов'ю. Я знав, що це жінка. Вона ніби обійняла мене, пригорнула до свого серця. Я не чув її голосу, але я не можу пояснити, що ти не бачиш когось, але через те, що відчувається в твоєму серці, ти бачиш його. Я не можу описати це своїми словами. Тоді як досвід краси, досвід дівчинки-підлітка, дівчина, яка любить, закохана, одночасно матері, яка ніжно обіймає і оберігає свою дитину. Жінка серця, яка є вся для тебе, яка прагне, щоб ти був весь для неї. Все це переплилося воєдино. Це тривало кілька хвилин. Коли все закінчилося, провидець підвівся, підійшов до мікрофону і почав розповідати історію про те, що сталося. І він сказав, що Матір Божа прийшла до нас дуже радісна,
і дуже щаслива. Вона сказала, нехай буде прославлений Ісус Христос, мої кохані діти. І вона почала молитися над хворими, які були на тому об'явленні. У нас було 2 чудесні оздоровлення одразу. Жінка, яка була прикута до інвалідного візка, практично паралізована, 24 години в автобусі, кожні 3 години ін'єкція знеболювачів, щоб витримати поїздку. Вона стала повністю оздоровлена, вона спустилася без інвалідного візка. А друга дівчина, яка мала розтягнення зв'язок гомілкового сліпного суглоба, також практично ходила на милицях протягом багатьох років, оскільки вона також була введена 2 чоловіками на місце об'явлення, повністю виздоровіла. Милиці залишилися в Меджугорі. Іван почав розповідати про Марію. Знаєш, вона завжди була для мене такою королевою десь далеко, до якої промовляють острахом. Цариця з дитиною в короні, на троні. Він почав розповідати про неї, що вона стала такою близькою, такою дружньою, такою нашою, такою улюбленою. Я розумів, про що він говорив, бо пережив саме це кілька хвилин перед тим. Наприкінці Марія помолилася з нами «Отче наш» і слава Отцю, перехрестилася і відійшла до неба. Люди були надзвичайно емоційні. Коли об'явлення закінчилось, вони почали спускатися до готелів або до тих господарів, яких там жили. За 20 хвилин зробилося майже пусто біля Блакитного Хреста. Я розгубився. Я не можу зібратися з думками. Сльози течуть самі по собі. Я переживав у своєму серці найпрекрасніші почуття, які тільки можна собі уявити. І це любов. Любов і ще раз любов, яка все знає, яка все розуміє, і яка є з тобою, як чарівна молода дівчина, яка простягає до тебе руку і запитує, чи хочеш ти бути моїм? Хочеш бути моїм? Чи хочеш бути моїм? Коли я більш-менш прийшов до себе, то сів собі біля того Блакитного Хреста і сказав так: Марія, якщо це все це правда, якщо я не впадаю в якийсь психоз, якусь форму, я не знаю соціотехніки, я не придумав собі цього, тоді я прошу тебе, прийди ще раз, але тільки до мене. І коли я сидів біля Блакитного Хреста, я відчув, що хтось підійшов до мене збоку і обійняв мої плечі. І я знову почав плакати. Знову я не бачив, але присутність пронизувала моє серце. Вони нарешті прийшли мої товариші і казали, що ми вже пішли. Кажу, ще трішки почекайте. Подивись, котра година. Я дивлюся, там 2 чи 3 ранку. Об'явлення було о 10:30. Ми повернулися до своїх домівок. Вони лягли спати, а я не можу спати. Я виходжу на балкон, дивлюся на небо, а я так відчуваю близько, що вона є зі мною, що я весь час плачу. Я весь час плачу від щастя. Я написав до неї листа, намагаючись звербалізувати те, що відбувається в моєму серці. Наступного дня я віддав цього листа віщому провидиці, щоб вона передала його Матері Божій. Коли я повернувся до Польщі, я був у стані повного духовного пробудження. Вервиця – без проблем. Я вже молився вервицю, знаєте, в 2 руки, по колу. Піст на хлібі й воді? Якась проблема щодо посту на хлібі й воді? Сьогодні, знаєте, з 10 до 12 я не можу, знаєте, дотриматись посту. А тоді я постив без жодних проблем. Велика благодать. Велика благодать.
Моїх батьків не було вдома. Вони вели оазу родин домашньої церкви з моїми братами і сестрою. Тож я був сам у хаті, моя кімната була схожа на доджіо. Доджіо – це місце для заняття бойовим мистецтвом. Всюди були нунчаки, ножі, мечі, фінська каліграфія, фотографії, старий майстрів. Все це я викинув. І Матір Божу в красивій статуетці, яку я привіз з собою, і квіти, які я їй купував щодня свіжі. Так, я думав, я був закоханий. Я б так сказав, озираючись назад. Телефон задзвонив. Де ти? Виявляється, я маю вести групу для чорних поясів на узбережжі. І вони тренуються вже 2 дні, а мене нема. Тож вони не могли зі мною зв'язатись. Мобілок тоді не було. Час мобільних телефонів настав лише тепер, півстоліття пізніше, раніше. Тож я швидко спакував своє кімоно і поїхав на море. Переодягнувся на перше тренування. 40 хлопців, найміцніші, яких я знаю, з чорними поясами, чекають на початок тренування на пляжі. Я приходжу до них, а вони дивляться на мене, потім дивляться на себе і на мене, один на одного, на себе, на мене. Але я не дивуюся їм. Поприв'язав вервицю до свого чорного поясу. І я сказав: панове, на початку тренування медитації не буде. Ми просто всі разом промовимо 10 вервиці. Виявилося, що я сам їй і молився, бо хлопці нічого не зрозуміли, були не в темі. А потім, як завжди, демонстрував у різний спосіб, як можна вбити чи покалічити людину. І в якийсь момент я перервав це тренування. Я взяв ту вервицю і кажу: панове, мова не йде про те, щоб вбити людину і завдати їй шкоди. У вас немає цього усвідомлення, що ми пожертвували своїм життям, щоб навчитися робити боляче і вбивати. Це безглуздо. Я зрозумів це тут, у Меджугорі. Розумієте, що це моя життєва одержимість тренуватися для того, щоб когось вбити або покалічити. І я вийняв вервицю і почав їй розмолитися. Ще, що є найважливіше у житті. Звичайно, вони дивилися на мене як на божевільного. Щось сталося, але ніхто не заперечував, бо боялися мене. Тож вони вдавали культурних людей, слухаючи те, що я казав. Але я бачив, що вони дивляться на мене дивним поглядом. Ми, хлопці, йдемо на пиво, я маю вам про все розповісти. Тож ми пішли до такого пабу на пляжі, знаєте, якісь 4 вбиті стовпи, якийсь навіс, ми з'єднали столи і сіли. Всі пиво. Я кажу те, що зараз розповідаю. Десь у глибині душі я відчував, що вони будуть сміятися з мене. Неофіційно, але, знаєте, напевно розійдемося, і вони будуть сміятися з мене. Виявилося, що 40 чоловік слухає мене дуже уважно. Стоїть повна тиша, і всі слухають з великими очима, не розуміючи, що відбувається. І коли я закінчив, один з них сказав мені: послухай, а чи ти міг би помолитися за мене? Бо я не можу впоратися зі своїм шлюбом. Інший каже: слухай, а я міг би з тобою поїхати до того Меджугор'я, тому що моя дочка хвора. Ми вже не знаємо, що відбувається. Третій: що відбувається? Тоді прийшла мені в голову одна думка. Ви повинні зрозуміти, що це відбувалося 27 років тому, 20-25 років тому. Сьогодні для мене це було б природно, але тоді я кажу: помолимося, щоб Матір Божа прийшла до вас сюди. Але як тут? Як у цьому барі? Я не знаю, так у цьому барі. Але що нам робити? Кажу, відставляємо пиво, стаємо на коліна і будемо молитися. І що? Але дивлюся, що вони це зробили. Тож 40 хлопців, сильних, здорових, мускулистих, стали на коліна навколо столу. Я кажу: повторюйте за мною. Я кажу: Матір Божа. Вони: Матко Божа.
Я тебе не знаю, я тебе не знаю, але я хочу, щоб прийшла. І так ми в цілому помолилися, тільки кажу, заплющте очі, щоб ви не налякались. Я закінчив цю молитву, відкриваю очі, дивлюсь і бачу, хлопці, ми тренувалися багато років, билися. І кожен з них отримав дуже болючі травми. Різні речі відбувалися під час бою. Але всі затискали зуби і не показували, що їм боляче, що розбите коліно, що розбитий лікоть. А я дивлюся, що той витирає сльози, той схилив голову, розбиті повністю. І я бачу, як Матір Божа прийшла до цих крутих хлопців. І тоді я знову починаю хвилюватися. І кажу Марії, що ти робиш зі мною? Що ти робиш зі мною? Коли ми закінчили ту молитву, я кажу, хлопці, зараз кожен з вас піде на особисту розмову з Богородицею. Ідіть самі і розкажіть їй ціле своє життя, так як я в Меджугорі, все своє життя, своїми словами. Просто проведіть з нею чудовий вечір. І розійшлися. Багатьох з них я запросив на наступне паломництво до Меджугор'я. З багатьма з них ми досі підтримуємо зв'язок і згадуємо той вечір. Це дуже важливо. Я в цьому переконаний. Ви знаєте, що Марія робить з нашими серцями, коли ми дозволяємо себе обіймати. Вона так добре знає, які рани, які історії ми приносимо. І вам не потрібно пояснювати їй, що вона має з тобою зробити. Багато з нас, дорогі, приходять сюди з багатьма намірами в серці, не тільки своїми, але й ваших близьких. Я хотів би запропонувати вам те, що Богородиця пропонує всім паломникам тут. А саме, залишити всі ці наміри тут, для неї. І забути про них. То значить перестати молитись в тих потребах, з якими ми приїхали в Меджугор'я. Бо вона сказала, що я прошу вас молитися за мої наміри. Я прошу вас довіряти мені, що я подбаю про ваші справи. Але ви моліться в моїх намірах, особливо коли ви тут, зі мною в Меджугор'ї. Моліться в моїх намірах. Можливо, багато хто з вас присвятив себе Божій Матері через 33-денні реколекції, але багато хто не розуміє, що з цього моменту по святу ви більше не маєте свого наміру, тільки присвячуєте себе Божій Матері. Багато хто з нас віддав себе Божій Матері, зовсім не живучи тією відданістю. Тому й не приносить воно плодів. Якщо я віддаю себе Божій Матері, я є її. І все, що належить мені, належить їй. Всі мої молитви її. Всі мої труднощі, всі мої страждання, все, що переживаю, є її. Тому я промовляю «Амен» за все. Коли хтось приходить до мене, просить, щоб священик помолився за те і за те намірення, я кажу «Добре». І кажу Марія, ти чуєш, віддаю це тобі. Це моя вся молитва. І відбувається диво, а це вся моя молитва. Чому? Тому, що всі молитви, які я промовляю, вже її. Це вона розподіляє мої молитви собі, коли хоче, і кому хоче, і як хоче. І було б чудово, якби багато хто з вас прийняв таке рішення. Це показує, чи довіряєте ви їй. Що вона подбає про все це, з чим ви приїхали сюди, в Меджугор'я. А ви будете молитися за її наміри. А які її наміри? Тут вона згадує про мир у серці, за папу, за отців, за молодь, за хворих, за невіруючих. Це Матір Божа так гарно каже. Не називайте невіруючих невіруючими.
Знаєте, як називає невіруючих? Це ті, хто ще не пізнав Божої любові у своєму житті. Це каже Божа Матір. Багато хто з нас ходить до церкви, виконуючи релігійні обов'язки. Але ви ще не усвідомили, наскільки сильно вас любить Бог. Чи потрібно щоразу, коли ти молишся, казати про намірення? Ні. Достатньо, щоб ви просто увійшли в таку ідилію з нею, що кожна моя вервиця Марія від вечора, від цього вечору, усі мої молитви, коронки, Євхаристія, адорація, усе Твоє, Марія. Використовуй це як хочеш, поширюй цю молитву, кому хочеш. А я вірю тобі, що ти подбаєш про все, що я вкладаю у твоє серце. Це не є легко. Але повірте, що вона неймовірно винагородить вас за це. Вона точно знає, як вам допомогти, коли вам допомогти, і за яких обставин вам допомогти. Кожна благодать має свій час. І Бог не запізнюється з благодаттю. Бог не запізнюється з відповіддю. Це ми хотіли б знати вже тут і зараз. Вже Бог, адже я прошу про це, і я хочу отримати відповідь зараз, тепер. Він дасть тобі свою відповідь у свій час і за тих обставин, які він приготує. І це буде найдивовижніша і найвлучніша відповідь, яку тільки можеш собі уявити. Дивовижно, але дивовижно. Тому що це відповідь на віру Божу. Тобто ви отримуєте відповідь, яка набагато прекрасніша, ніж можеш собі по-людськи уявити. Я хотів, кохані, щоб ви подумали про це в своєму серці на мить. Чи готові ви здійснити всі свої наміри цього вечора, скласти всі наміри, з якими ви приїхали і які для вас важливі, віддати до ніг Марії, і вірити, що в суботи молитися тільки в твоїх намірах, Марія. Віддайте всі мої молитви. Віддаю всі тобі молитви, всі труднощі, всі страждання, всі незручності, всі складні ситуації, які тут траплятимуться, які я хочу подолати з любов'ю. Це все твоє. Роздавай його кому хочеш, на світі і як хочеш. А я вже не молюся з тими намірами, які я приніс сюди в своєму серці. Ми подумаємо деякий час, чи готові ми до цього.